Україна була на порозі створення ядерної бомби. Або нині найпопулярніша версія Кремля, чому вони почали війну. Ось тут прямо будуть тримати нас на мушки на ядерні, і все. Ну як же ми можемо пройти мимо всього цього? На думку кремлівського параноїка, ядерна зброя могла завалятися у Чорнобилі. Бо саме атомні об'єкти є майданчиками для розробки так званих брудних бомб. Україна розполагає ще совєтськими ядерними технологіями і средствами доставки такого оружия. Спеціалісти, які б могли розробити ядерну зброю в Україні, дійсно є. А для доставки можна було б переробити винищувачі Су-27 і Міг-29. Але головна перепона – сировина, каже в інтерв'ю BBC експертка зі зброї масового ураження Поліна Сіновець. У нас немає збагачення урану, це головне. І у нас не переробляють ядерне паливо для отримання плутонію. Тобто немає можливостей ні для уранового, ні для плутоніївих шляхів розробки ядерної зброї. У своїх здогадках московити посилаються на анонімні джерела в Україні. Цілком можливо, що такі дані приніс у Дзьобі директор Служби військової розвідки Росії Сергій Нарышкін. Я говорите прямо. Я піддержу. Один з аргументів теорії змови – виступ Володимира Зеленського на Мюнхенській конференції 19 лютого. За відмову від третього у світі ядерного потенціалу Україна отримала гарантії безпеки. Тієї зброї у нас немає. Безпеки у нас немає також. Володимир Зеленський вийшов до європейських лідерів, коли до українських кордонів з'їжджала воєнна техніка з Росії, а американська розвідка прогнозувала початок війни, що повністю суперечить Будапештському меморандуму 1994 року. Тоді за відмову від ядерної зброї США, Великобританія та Росія пообіцяли Україні безпеку. Я ініціюю проведення консультацій у рамках Будапештського меморандуму. Скликати їх доручено міністру закордонних справ. Якщо вони знову не відбудуться або за їх результатами не буде гарантій безпеки для нашої держави, Україна матиме повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює і усі пакетні рішення 94-го року були поставлені під сумнів. Незважаючи на прямоту, жодного слова про наміри повернути Україні ядерний статус. Але у Кремлі виступ українського президента розтлумачили інакше. Хотів би звернути увагу членів Совету безпеки на заявлення господина Зеленського про те, що вони предполагають і хотіли б вернути собі статус ядерної країни. У Міжнародній агенції атомної енергії, що відповідає за недопущення розробки ядерної зброї у світі, обвинувачення росіян називають безпідставними. Це питання для нас дуже зрозуміле. У нас немає жодної інформації, яка б ставила під сумнів виконання Україною зобов'язань щодо нерозповсюдження ядерної зброї. Натомість ядерне речання Путіна світ почув ще у 2018-му, коли він заявив про готовність натиснути ядерну кнопку, якщо доведеться. Ми як мученики попадемо в рай, а вони просто здохнуть. І це не пусті балачки, оскільки на третій день війни з Україною Гітлер в сучасності наказав готувати ядерну зброю. Приказую міністру оборони і начальнику генерального штабу перевести сили стримування російської армії в особий режим несення бойового дежурства. Відтоді, як Росія наважилася вбивати мирних жителів України і бомбити лікарні, від казочок про армію визволення не залишилося жодного сенсу навіть для росіян. Слуги Кремля почали вигадувати нові і нові виправдання свого злочину. Аж до того, що саме в Україні винайшли коронавірус. Але про це згодом. Луїза Шубіна, ТВ5.